нема. Де клопот і турбот нема. З нами казка жива і бабуся слова. Вечора, малята. Привіт, хлопчики та дівчатка. Осінь красуня, дітки, потроху здає свої права. Зокрема, Уляночка, ти помітила, як по ранках стало холодно? Ой, тітю Валю, хіба такого не помітиш? Вранці, коли йду в садочок, навіть куртку доводиться одягати. А так холодно, злюка осінь хоче нас, мабуть, заморозити. Згадую, знаєте, як же було добре влітку. Ти правильно підмітила, що осінь буває не тільки щедрою, дітки, красивою, але й злою. Ого. Отож і казочка моя сьогодні не про ту осінь, про яку ви, малята, звикли чути від мене, а про осінь-злючку. О, осінь-злючку, дуже цікаво, швидше розповідайте. Жив собі на світі, та й нині живе чоловік, а звали його, дітки, Рік. Було в нього 4 доньки. Найстаршу звали Зима, наймолодшу Весна, двох інших звали Літо та... Осінь. Так, у них повелося, що у тій сім'ї, що подружилися, вони попарно. Осінь зимою ходила, весна з літом. Заповідав їм батько жити в мирі, в злагоді, в дружбі. Та надто вони були різні, за складом характеру. Весна і літо – веселі, гомінки, грайливі. Співали пісні струмочками, річечками, джерельцями. Любили квіточки, заплітали їх у віночки. Прикрашалися ними, мов діти, поля, луки, ліси та гори. А ось у лясочко осінь і зима що? Віддавали перевагу спокою, любили поспати. Тож хоч і були вони рідними сестрами, та не могли між собою мирно вживатися. А в той час, коли літо вирувало, співало з пташками і купалося з гомінкими дітками у ставочках і річках, осінь спала! Її спокій занадто дратував пташиний спів та дитячий гомін. Тож, коли прийшла її черга володіти у своїй порі, вона вирішила звести рахунки з пташечками, віддячити їм ніби за те, що вони бентежили їй спокій. Як тільки-но проснулася, кинулась шукати їх. А вони позаховувались у своїх гніздечках, на деревах, поміж листячком і продовжували співати. Спробуй-но знайти їх ось там. Ах, пташки, ось зачекайте в мене, погрожувала осінь, доберусь я до вас. Та й заходилася з дерев листячко обривати, покликала на допомогу своїх помічників сонечко осіннє та вітер буревій. А ще ранкові приморозки і тумани. Перев'яжемо джгутом приморозком кору на деревах. Ніби за горло стискає стовбур. Не тече сік до листочки. І вони, дітки, відмирають від спраги. Бо ж і сонце ще вдень припікає. А холод і вітер тут як тут. Чекав того часу. Дмухнув у лясочко на листя з такою силою, що воно відірвалося від гілок і летіло в ярки, в річки, на землю. Аж 2 місяці старалася, аж поки не стало прозорими золотисті шати в усіх дерев. Ось як уже і не стало одягу дерев, пташині гніздечка виднілись, мов на долонях. Кинулась до них осінь, а там... І слід від птиць пропав, ніби вітром їх здуло. Примостилася в них сама осінь та й заколисалася у зручних гніздечках. Сподобалося їй так, що вона ще довго не полишала отих колисочок, бо молоденька ще була. Коли ж підросла у листопаді, то сама усвідомила, що вона натворила. І стало сумно їй без тих веселих співаночок, та ще й холодно без сонячного тепла. Сама ж вона і засумувала від того, що накрила товстими хмарами сонце і небо. Помарніла її краса, змокла під дощами яскраво-золотисте вбрання. Занедужила від горя осінь, гірко заплакала та лягла у лісі.
Голосила вдень і вночі, її стогін розносив вітер по лісі, по дахах, відлунювався в димоходах, аж поки не почула її ревиська старша сестриця зима. Накрила сердешно своєю сніговою ковдрою і заколисала змарнілу красуню осінь. Тепер вона, дітки, спатиме, допоки батечко рік не розбудить її в наступний раз. От і нині вже швидко наступив кінець владній осені. Так, як настав і кінець, дітки, моїй казочці. Ой, так, дітки, мабуть, тепер уже і нам разом із осінню пора спатоньки. Тоді дивимося мультик, дітки, а потім мерщій у ліжечка. На добраніч, друзі, не мерзніть. Солодких вам снів, хлопчики та дівчатка. Мон, гей, ти чому зупинився? Ти ба, подивись на цю порожню колоду. А що може бути цікавого у старій колоді? Та це ж найкраще місце, щоб розпочати дослідження. І дізнатись про щось новеньке. Знайти якісь чудові штучки, дослідити нові країни. Сміливо йти туди, де ще не ступала лапа жодного бурундука. Краще бути тобі обачнішим. Навіщо? Ти ж не знаєш, що там усередині. Є один спосіб про це довідатись. Привіт, маляка. Пробачте, я не хотів вас налякати. А ти зовсім мене і не налякав, Кінслі. Тоді чому ти за мене так міцно схопився? Що? А що ви вдвох робите у цій частині лісу? Ми дослідники. Ми знайшли цю стару колоду і хочемо залізти подивитися, що там є. А що ти маєш на увазі, Монк? Я туди не полізу. О, хіба ти боягуз, Арон? Монк, Арон не боягуз. Він просто обачний. А що це означає бути обачним? Це означає бути передбачливим, дослухатися до порад і уникати поганого. Я не зрозумів, Кінслі. Можливо, якщо ми попросимо квіти про допомогу, то краще зрозуміємо, що означає бути обачним. Ось погляньте, бджілка медова, як легенько вона літає. Опилює ніжно квіти щодня, медом смачним пригощає. Ти ніколи бджілку не займай і трудитись не заважай. І без дозволу меду не зачіпай, бо в цю ж мить ти скажеш ай-яй. Будь обачним, уважним, думай про все і про те. Будь мудрим, обережним, щоб ніхто не вжалив тебе. І коли щось нове тобі спать не дає, спокушає тебе і вражає, маленької бджілки урок згадай, все зваж і тоді лиш рушай. Будь обачним, уважним, думай про все і про те. Будь мудрим, обережним, щоб ніхто не вжалив тебе. Щоб ніхто не вжалив тебе. Допомогла пісенька? О, так, трішки. Коли я був маленький, мені теж довелося навчатися обачності. Тобі, Кінслі? Саме так. Я тоді досліджував нову частину острову і раптом знайшов велику печеру. А ти ба? Що це таке? Я саме збирався залізти до печери, коли... Привіт, Кінслі! Що ти робиш? О, привіт, тату. Я щойно збирався забратися до старої печери і дослідити її. Напевне, тобі варто було б бути обачнішим. Що ти маєш на увазі, тату? Сідай, но, синку, я розповім тобі одну історію. Історія – це чудово. Одного разу ізраїльтяни потрапили у велику біду. Мідіанітяни спричиняли їм багато лиха. Мідіанітяни були дуже жорстокими. Вони крали у ізраїльтян їжу, овець, корів та віслюків. Куди б вони не йшли, вони несли з собою руйнування. Як це жахливо! А що ж робили ізраїльтяни? Переїхали?
Що сталося з тією землею? Ось що сталося, Кінгслі. У країні Ізраїль жила людина на ім'я Гедеон. Він молотив пшеницю у чавилі, щоб заховатися перед мідіанітянами. І ось явився до нього Янгол Господень і сказав: «Господь з тобою, хоробрий мужу». Гедеон сказав йому: «Якщо Господь з нами, то чому усе це прийшло на нас?» І сказав до нього Янгол: «Іди з цією своєю силою, і ти спасеш Ізраїль з мідіянської руки». «О, Господи, чим я спасу Ізраїль? Моя родина найбідніша тут», – сказав Гедеон. «Ти зможеш врятувати Ізраїль, тому що я допомагатиму тобі», – сказав Янгол Господень. Гедеонові захотілося повірити у це, але він був дуже обачний. Йому потрібно було знамення від Господа. І ось він приготував їжу для Янгола Господня і поклав її під великим деревом. І сказав до нього Янгол: «Поклади їжу на оцю скелю». Гедеон зробив все, про що його просили. І тоді Янгол доторкнувся до їжі і знявся зі скелі вогонь та спалив ту їжу. Тоді Гедеон побачив, що Янгол Господній зник з його очей. «А їжа загорілася? Може, і скеля згоріла, і дерево теж? А вони викликали пожежників? Вони...» «Кінгслі, вгамуйся, і я розповім тобі історію до кінця». «Гаразд». І ось мідіанітяни та інші воїни вийшли великою армією проти Ізраїля. Гедеон почав молитися до Господа: «Я знаю, що ти обіцяв мені допомогти врятувати Ізраїль, але мені потрібний доказ. Ось розстелю на тоці вовняне руно. Якщо ти дійсно допоможеш мені, то нехай на руні буде роса, а земля буде сухою». І сталося так. Вранці він вичавив з руна повне горня води, а земля залишалася сухою. Але Гедеон відчув, що варто бути обачним перед тим, як діяти. І він знову молився: «О, Господи, прошу тебе, не гнівися на мене, але я хочу перевірити ще один раз. І тоді я точно буду впевнений, тільки цього разу нехай буде сухо на руні, а на всій землі буде роса».